Как ты думаешь, если бы сегодня вы открыли счет поединки, игра бы сложилась по-другому? Думаю, так. Якщо б ми забили першими, то думаю, в нас така команда мотивована після першого-другого забитого голу. Ми ще більше загартовуємося і забуваємо більше і більше. Тому нам треба голи забивати, і потім у нас буде впевненість. Сьогодні сложилось все на полі. Були удачні, чим в прошлый раз? Ну, на самом, якщо чесно, то ні. Кожна гра ми стараємося мотивуватись, але жара дає своє і трішки, звичайно, важко. Але цю гру показали вже краще. Сьогоднішній результат для вас позитивний? Ні, на жаль, нам треба перемоги, кожна гра перемоги. Нас не влаштовують ні нічия, а тим паче поразка. Кожну гру налаштовуємося на перемогу.